Систематичне оновлення даних та довгі черги в управліннях. Ще донедавна оформити державну допомогу на погашення витрат з оплати житлово-комунальних послуг було не так легко. Аби ж спростити довготривалий процес, уряд України вніс зміни до правил призначення житлових субсидій. Про всі нюанси нарахування наша знімальна група дізнавалася в директорки Департаменту соціального розвитку Херсонської облдержадміністрації Вікторії Рильської. Зміни стосуються того, що були відмінені комісії, за результатами яких приймались рішення стосовно призначення субсидії в деяких моментах, які неможливо було визначити без рішення комісії. Наприклад, якщо житлова площа перевищує 200 квадратних метрів, якщо відбулася покупка, яка перевищує 50 тисяч гривень, якщо в домоволодінні є людина, яка отримує заробітну плату менше встановленого законодавством рівня. А так автоматичне призначення пройде практично по 80% ті, що отримують на даний момент житлову субсидію. Не оминули цьогоріч і платоспроможність субсидіантів, у зв'язку з чим було прийнято внести зміни до бланків заяв та декларацій. 1 травня поточного року змінилася форма заяви і форма декларації. Вони там нові, там додали депозит, просто потрібно це врахувати, і ті люди, які звертаються вперше, або ті люди, які потрібно звернутися з новим зверненням, вони повинні заповнювати вже нову форму заяви і нову форму декларації. Попри зміни, які систематично вносяться представниками влади, отримати субсидію на житлово-комунальні послуги сьогодні досить таки просто. Пані Вікторія розповідає, де алгоритм дій. Подають заяву і декларацію, відповідно за місцем реєстрації. Людина має право звернутися в будь-який момент. Ну, якщо вона хоче, щоб субсидія була призначена з 1 травня поточного року, вона повинна встигнути і звернутися до 1 вересня поточного року. Прийде повідомлення про призначення або непризначення субсидії на житлово-комунальні послуги. Саме від того управління, до якого людина зверталася. Кожна людина може отримати державну допомогу у різному розмірі, адже субсидія індивідуальна. Розрахунок, який залежить від багатьох факторів. Натомість не варто забувати і про внесення змін до тарифів. Як тільки змінюється вартість того ж самого одного кубічного метру газу, або змінюється ціна на 1 кВт електроенергії, звісно, якщо вона змінюється в сторону збільшення, значить субсидія перераховується і збільшується. Ми це робимо автоматично, без звернення громадян. Тому, якщо тільки змінюється цінова політика на енергоресурси, які споживаємо, відразу ж перераховується субсидія. Щодо форм виплат субсидії, то гроші надаються виключно готівкою. Тобто відповідальність за розподіл коштів між надавачами комунальних послуг несе не держава, а людина. Якщо раніше це була безготівкова форма, відкривався рахунок в уповноваженому банку АТ «Ощадбанк» і заходила сума субсидії, яка потім уже АТ «Ощадбанком» розподілялася між підприємствами-надавачами послуг. Зараз в чому полягає готівкова форма виплати житлової субсидії, те, що людина отримує кошти, які відповідно в розрахунку в управління нарахувало їй субсидії, і вона самостійно повинна сплачувати за спожиті житлово-комунальні послуги. Хочу наголосити, що в обов'язковому порядку потрібно сплачувати за житлово-комунальні послуги для того, щоб не наращувати заборгованість, бо в разі нарощення заборгованості і коли підприємства-надавачі послуг надають нам інформацію про наявну заборгованість, субсидія автоматично припиняється. Ще однією причиною скасування державної допомоги може стати і приховання істотних змін від відповідних органів, які є важливими складовими під час оформлення. Стосовно в складі сім'ї, або прописалися, або виписались, або придбання, яке перевищує 50 тисяч гривень, або депозитів на рахунках, які перевищують 100 тисяч гривень. Це все повинна людина повідомляти. Як тільки в неї це трапилось, вона звертається до структурного підрозділу з питань соціального захисту населення за місцем реєстрації і інформує структурний підрозділ про те, що в неї відбулися зміни. В разі з'ясування обставин, що людина щось не вказала, управління потім вживає інших заходів для того, щоб або субсидія ця нараховувалась, це будуть понад міру виплачені кошти, і управління соціального захисту в результаті буде просити повернути ці кошти назад. В добровільному спочатку порядку, якщо людина в добровільному порядку не віддає ці кошти, які
неправомірно їм, можна сказати, виплачені, тоді управління звертається до суду стосовно примусового стягнення цих коштів. Планується, що нова прийнята постанова дозволить автоматично призначити субсидію на наступний опалювальний сезон для понад 2,5 мільйона українських домогосподарств. А ось 460 тисяч домогосподарств необхідно буде оновити документи.